З 10 200 до 17 000 гривень збільшили штраф за керування у стані сп'яніння. Якщо вдруге сів за кермо на підпитку, плати замість 20 400 – 34 000 гривень. У третє – 51 000 гривень проти попередньої суми в 40 800. Суттєво зріс штраф за залишення місця ДТП – з 255 до 3 400 гривень. Такі норми набрали чинності з 17 березня 2021 року. І вже за добу патрульні краю мали справу з порушниками. Як показала практика і кількість виявлень водіїв безпосередньо нашим управлінням, а за 2020 рік, нагадаю, що це було близько 1000 їх за весь рік. Ці штрафні станції, на жаль, не стримують наших громадян щодо сідати на підпитку або в іншому стані за кермо. За останню добу патрульними поліцейськими Закарпатської області було задокументовано 11 водіїв, які керували в стані сп'яніння, і один із них вже втретє протягом року був задокументований, плюс будучи позбавленим права керування. І загальна сума штрафу складе, якщо суд, звичайно, що розгляне цю і накладе санкцію, буде близько 72 тисяч гривень. За перевищення швидкості від 20 до 50 кілометрів за годину штраф зріс з 255 гривень до 340. В окреме порушення законодавчо виділили перевищення швидкісного режиму понад 50 кілометрів за годину із збільшенням санкції з 50 до 1700 гривень. Адже це одна з основних причин ДТП. За нерозпізнаність номерних знаків доведеться сплатити замість 170 гривень 850, якщо вдруге зафіксують – 1700 гривень. Крім того, переглянули й популярні серед порушень штрафи за непристебнуті паски безпеки – з 51 гривні до 510. Спостерігаємо, що один з 10 авто, може там і менше, водіїв користуються з пасками безпеки. Я думаю, що через місяць-два ми активно в цьому плані попрацюємо профілактично із складанням адмінматеріалів, і ми побачимо за пару місяців зовсім іншу картину. Я думаю, що набагато більше водіїв і пасажирів, в тому числі, будуть використовувати паски безпеки. Суттєво зросли штрафи за створення аварійної ситуації – у 2 рази, за керування без прав – майже у 7 разів. А якщо сів за кермо після позбавлення права керування, поліціянту штрафує без рішення суду на 20 400 гривень. Для порівняння, раніше – 510 гривень. Посилили у 5 разів відповідальність пішоходів і велосипедистів. Торкнулися новації і кримінальної відповідальності. Раніше була стаття 286 Кримінального кодексу України, яка передбачала відповідальність водіїв або особи, яка скоїла дорожньо-транспортну пригоду, з потерпілими. Але окремо виокремили, наголошую, що окремо на сьогоднішній день виокремили окремою статтею 286 прим. 1. Це за скоєння дорожньо-транспортних пригод з потерпілими особою, яка перебувала у стані сп'яніння. Такого до вчорашнього дня не було. Упорядкували, скажімо так, можливості судової системи відносно прийняття рішень. Так, відмінена малозначність та передача справи на розгляд організації чи трудового колективу, а строк протягом притягнення порушника до відповідальності збільшили з 3 місяців до року. Також скасовано необхідність залучення свідків під час оформлення поліціянтами матеріалів за умови застосування поліцейськими засобів відеозапису. Уточнений порядок, що раніше не було передбачено в законодавстві, порядок використання фото- і відеотехніки в службовій діяльності поліцейських. Прибрано подвійні трактування норм щодо використання приладу для вимірення швидкості трюками. Чітко визначено, що поліцейський має право використовувати ось такі прилади. Ще відтепер водій під час зупинки зобов'язаний тримати руки в полі зору правоохоронця і не виходити з транспортного засобу без його дозволу і пред'явити документи, щоб можна було прочитати і зафіксувати дані.